Протягом сесії було прийнято 140 позитивних рішень, з них 75 законів в цілому, включаючи і щойно підписаний мною закон. Прийнято в першому читанні 20 законопроектів і 45 постанов Верховної Ради України. Це статистика, це просто цифри. Але за кожною з тих законів стоїть цілий напрям, стоїть доля людей і, найголовніше, стоїть доля держави. Вперше в історії України ми створили Міністерство у справах ветеранів і призначили міністра у справах ветеранів Ірину Фріз. І це теж новий етап роботи спільної і уряду, і українського парламенту. Я хочу нагадати, що, власне, на цій сесії ми прийняли один з перших законів, який необхідний для імплементації масштабного закону про національну безпеку і оборону, який ми прийняли на попередній сесії. І Верховна Рада України підтримала закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо здійснення закупівлі продукції, робіт і послуг оборонного призначення, які дозволять Міністерству оборони України напряму закуповувати імпортну військову продукцію. Але дуже важливо, ухвалення цього законопроекту відкриває для України доступ до 250 мільйонів доларів, виділених США на допомогу Україні. Я нагадаю ще один закон про протимінну діяльність. Як довго ми навколо нього працювали, я хотів би і комітет, і робочу групу привітати з тим, що ми змогли на цій сесії вийти на прийняття кінцевого рішення і залучити величезну кількість наших міжнародних партнерів до розмінування тих територій, які були сплюндровані російським агресором. І це теж був один з важливих кроків на цій сесії, і з важливих кроків і підтримки українських Збройних сил, і наших побратимів, громадян на сході України, які сьогодні кожного дня потерпають від російської агресії.